Друзі, вітаю! В Давосі відбулася зустріч щодо української формули миру, і, власне, туди приїхало 81 представник від 81 країни. Давайте про це поговоримо, які там результати, які країни були, про що домовились, кого не було, кого погано, що не було, кого добре, що не було. Одним словом, з вас підписка на канал, і ми з вами починаємо розкладати все по поличках. В рамках форуму в Давосі, глобального великого форуму, куди з'їжджаються всі найбагатші, найталановитіші політики, бізнесмени та решта світових еліт, Україна вирішила провести зустріч по формулі миру. Нагадаю, це четверта зустріч. До цього були і в Данії, до цього були і в Джиді, були на Мальті. Ну, зараз вирішили зустрітися в Швейцарії. От. Ну і, власне, обговорили чергові 5 пунктів української формули миру: виведення російських військ, відновлення справедливості, екологічна безпека, недопущення ескалації та повторення війни, підтвердження закінчення війни. Ось такий порядок денний, який зараз, власне, просуває Офіс Президента. До нього теж є дуже багато запитань через те, що формула миру виглядає як формула миру від наступної війни, тому що багато цих пунктів якраз так виглядають, але в даному випадку, як заявив представник Швейцарії, власне, пан Ігнаціо Касіс, власне, глава їхнього МЗС, він сказав, що мирний план є лише фундаментом для переговорів. От, і навіть попри те, що Росія не вийшла з української території, все рівно треба продовжувати цю роботу, щоб потім, власне, на ті напрацювання, на той фундамент, власне, мир і принести. Хоча теж є велике запитання до цього пана Ігнаціо Касіса, який каже, що ось не вистачає там Росії, треба говорити з Росією. Ну, йому треба пояснити, про що говорити з Росією, поки їхні війська знаходяться на нашій території. Він говорить, що так чи інакше Росія буде включена. От, не буде миру без слова Росії, ми повинні зробити все можливе, щоб підтримати Україну. Ну, розумієте, Швейцарія робить дуже гучні заяви, але не робить таких гучних поставок зброї, грошей, медицини в Україну. Швейцарія самоізолювалася, так вони нас підтримують, прийняли частину біженців, але сказати, що ця країна зробила надзвичайний вклад, щоб досягти миру, ми так сказати не можемо. Але розуміємо, що через такі нейтральні країни, типу Саудівської Аравії, Швейцарії, чи, наприклад, Арабських Еміратів, намагаються нащупати якісь точки дотику. Проте бачимо, що Швейцарія доєднується в роботі по формулі миру виключно до продовольчої безпеки, ядерної безпеки та процес припинення війни. Але всі розуміють, що процес припинення війни можливий тільки через силу тиску на Росію. І тут пан Ігнаціо Касіс, от він говорить про те, що нестача Китаю – це велика проблема на цих переговорах. Китай приїхав один раз, тоді Кулеба сказав, що це великий прорив, але бачимо, що зараз Китай не приєднався. Наші спеціально робили зустріч якраз таки в Швейцарії, де знали, що точно будуть китайці, але китайці взяли і не прийшли. Китай відіграє важливу роль, каже міністр закордонних справ Швейцарії, ми повинні знайти шлях співпраці з Китаєм у цьому питанні. Мир для українського народу вкрай необхідний, ми повинні зробити все, щоб закінчити цю війну. Касіс зазначив, що країни, які ведуть діалог з Росією, такі як Бразилія, Індія, ПАР, беруть участь в дискусіях в Давосі і можуть зіграти важливу роль. Власне, участь альянсу БРІКС дуже важлива, тому що ці країни мають відносини з Росією. От, вони перебувають далеко від конфлікту, але можуть відіграти певну роль у впливі на Китай і на Росію. Це теж дуже важлива історія – знайти країни, які зможуть вплинути на Китай, щоб він вплинув на Росію. Формула складна, насправді там відсотки 2-3 зі 100, але в будь-якому випадку можна спробувати. Бо тиск на Китай, не факт, що Китай відчує і зробить, плюс цей тиск треба ще й ретранслювати на Росію. Трошки Швейцарія переграє себе, але якщо є 1-2-3 відсотки тиску на Росію, ми все рівно їх повинні виконувати і робити. Дивіться, це перша частина. Друга частина, вона складається з того, що зараз треба говорити не просто про формулу миру. Зараз треба говорити, ми з вами про це теж в попередніх відео обговорювали, треба говорити про гроші та зброю для України. Тому що обговорення формули миру, виглядає правильним. Ну, вибачте, але додовбатись до чогось,
там складно. Єдине, що четверта зустріч не зрушила з місця то, де ми знаходимося. І мирні перемовини, наскільки вони можливі, якщо Росія тримає атомну станцію, тримає 20% нашої території і тримає сотні, а то й тисячі наших заручників. Тому це обговорення швидше схоже на об'єднавчу коаліцію країн, з яких ми хоча б щось намагаємось десь трошки брати. Справжнє залучення Росії до переговорів – це британська зброя, американська зброя, французька зброя з дозволом стріляти по території Росії. Ось такі речі наближають мир, тому що знищують російські боєприпаси, артилерію, ракети, шахеди і решту непотребу, які вони так сильно збирають на своїй території. В будь-якому випадку ця зустріч пройшла. Я думаю, ще будуть якісь, можливо, додаткові новини, додаткові заяви. Наша сторона ще не коментувала, поки що єдиним джерелом є цей міністр закордонних справ Швейцарії. Вони, як приймаюча сторона, власне, взяли на себе цю функцію. Але ми повинні розуміти, що подвійна функція, перша з яких – це об'єднати ці країни, в тому числі і БРІКС, в тому числі глобальний південь. Але реальний тиск можливий тільки руками Збройних сил України та зброї, яку нам дає Захід. Друзі, напишіть, будь ласка, ваше відношення до таких зустрічей, ваше відношення до формули миру, як ви до цього ставитесь. Підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.